Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Сьогодні поговоримо про духовне. Як змінилася місія священнослужителя через 2 роки після повномасштабного вторгнення? Хто такі військові капелани та, власне, за що вони відповідають у війську? Про це та інше сьогодні поговоримо із священником Православної церкви України, військовий капелан Дмитро Поворотний в гостях у студії. Отже, Дмитре, рада вас вітати. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Слава Ісусу Христу! Дякую. Капеланство, мені здається, що це такий по-своєму виклик для будь-якого священника, і це досить така складна робота. От особисто для вас триває війна вже 10 років, 2 роки триває повномасштабна війна. Що є найскладнішим у цій роботі? Там навіть не знаю. Взагалі-то праця з людьми, налагодження з ними стосунків – це завжди не так просто, бо постійно треба бути відкритим, незважаючи на якісь там свої внутрішні проблеми там, чи навіть там… Це у мирному житті. Так, да, воно не просто. А зараз, тим більше під час широкомасштабного вторгнення, 10 років війни, як ви зауважили, да, і зараз іде страшна війна, і постійний такий прес трагедії, інформації такої, якої, знаєте, неприємної, негативної часто. Навірно, це складніше, знаєте, саме середовище, в якому ми зараз живемо, яке нестабільне, да, яке мінливе. Воно і до широкомасштабного вторгнення, там, але все ж таки воно більш уже, знаєте, було устатковане. А зараз саме оці зміни постійна динаміка подій. От важко, тому що треба знаходити і слова, і думки, якби і для себе пояснити, що відбувається там, а також тим, кому потрібні ці пояснення. Чи складно вам взагалі було змінити церковне облачення на військове? От коли особисто для вас наступив той переломний момент, коли ви вирішили стати духовним наставником саме у війську? Ну, наставником це громко сказано, так знаєте, більше другом товаришем більше так хотілося стати своїм, одним із, але без зброї, да, але бути поруч з тими, хто прийняв виклик війни. Ну і десь, ну, якщо ми говоримо, коли я це рішення прийняв, то це десь так, от 10 років тому, десь приблизно в цих числах. Якраз зараз, от сьогодні, ну там ми днями, да, на, якби була дата 20 лютого 2014 року, коли почалося вторгнення росіян в Україну. На початку це в Криму було, да? От якраз от ця дата. І от коли почалося це вторгнення в Крим, анексія Криму, окупація Криму, то я зрозумів, що це війна, що Україна буде опиратися. Україна, можливо, не як держава, якби, ну, звична, тому що ми всі пам'ятаємо, ну, хто в темі, да, що не було у нас достатнього і ресурсу військового такого, да, малочисельна, деморалізована армія була на той час, події Майдану, політична нестабільність. Да, але я розумів, що вже велика кількість людей, активних людей, патріотичних людей будуть самостійно чинити опір ворогу. І я зрозумів, що я маю бути поруч з цими людьми. І тоді ви досить часто їздили у зону бойових дій, так? А зараз як? Тоді, от бачите, за ці 10 років війни вона змінювалася, ну, для, як принаймні для мене, змінювався формат моєї присутності, да, от в просторі війни. 14-15 рік – це один такий етап, скажімо так, він чимось навіть подібний до от цих подій теперішніх, да, коли активні бойові дії, нехай не такі масштабні, як зараз, але все ж таки для того часу вони взагалі були чимось таким, знаєте, взагалі незвичайним, да, неординарним. Потім трошки інший формат, уже там і підтримки військових, і поїздок для них, да,
І зараз, отут два роки широкомасштабного вторгнення, тут ще більше пришвидшилось ці зміни, які відбуваються. Це і робота з пораненими, це і робота з родинами військових, які зараз виконують свої обов'язки і захищають нас там в цих гарячих точках. Тому що родини теж якби покинуті емоційно, потребують важко. Потребують підтримки. Да, потребують підтримки. Да. Це родини загиблих, яких дуже багато. На жаль, дуже багато. Ми маємо це визнати і прийняти те, що неймовірні втрати несе Україна в людях. Да. І це втрати не тільки військових, які з одного боку так важко прийняти, ну також, але це військові, які як саме і покликані бути на цих вогнених рубежах. Але велика кількість, тисячі, десятки тисяч мирних українців, вбитих росіянами в своїх оселях, це теж треба оговтатися від цього, да? Прийняти це. Це теж важко, це теж праця священників і капіланів. Це робота з полоненими, яких також дуже багато, які повертаються з полону, з тих тортур, знущань, які вони там перетерпіли, да? І вони повертаються в Україну, про яку їм розповідали якісь нісенітниці, і вони приходять, і їм треба звикнути до того, що це не так. І їх прийняти і обійняти кожного хлопця, дівчину, які пережили там, чоловіка, жінку, які пережили ці страшні часи полону. От недавно була черговий, слава Богу, обмін полоненими, і повертаються ті військовослужбовці, які вже майже два роки були в полоні, починаючи ще з Маріуполя, да, у 2022 році. Від це теж такий виклик, і це постійні якісь, знаєте, такі зміни, постійна така динаміка, в якій, ну, приходиться прикладати, да, великі зусилля для того, щоб бути достойним і гідним, знайти відповіді і своє місце тут. Людям не завжди зрозуміло, як виглядає той храм, те місце спілкування військового з капеланом там на другій лінії, на третій, і от від кого зазвичай іде ініціатива. По-різному теж буває, якщо людина релігійна, або церковна людина, то їй важливі ті речі, там, яких вона звикла в мирному житті. Наприклад, це якісь служби, да, таїнства, сповідь, причастя, тобто та людина, яка знає і живе релігійним життям, то для неї, наприклад, це треба забезпечити, да, як ти, як капілан. Там. Якщо людина там іншої релігійної практики, але усвідомленої, да, там, не, там, мусульмани, там, чи юдеї, чи протестантські якісь деномінації, да, то ти маєш їм допомогти забезпечити оці можливості реалізувати свою релігійність. Якщо людина не релігійна, але в пошуках, да, і на війні вона зіткнулася з якимись там викликами, як що вона зустрілася на війні з Богом, а таке часто буває, да, зустріч така в якомусь вигляді, да, то тут треба, ну, пояснити це людині. А чи часто доводиться вам в межах українського війська спілкуватися з неправославними християнами, язичниками, там, атеїстами? І чи, як взагалі, наскільки складно вибудувати ось цей діалог священника православної церкви з людьми інших віросповідань? Мені не важко, тому що і власне для капеланів це має бути не важко, тому що капелан – це не представник своєї конфесії в підрозділі. Да? Він представник релігійної спільноти, і він має допомогти і забезпечити можливість реалізувати свої релігійні потреби кожній конфесії. Тобто абсолютно нормально ставлюся до всіх релігійних практик в тому контексті, що я не приймаю в них участі, якщо це не моя практика. Але я розумію, що люди потребують цього. І тому у мене нормальні стосунки там із мусульманами, досвід є, да, я там хлопця брав там і приводив його в їхню громаду, в їхній культурний релігійний центр, в мечеті, і був там разом з ним, чи лишав його, він там молився, там спілкувався із своїми співбратами по вірі. З іншого боку, наприклад, військову частину відвідували там представники там протестантських церков, конфесії, да, і це абсолютно нормально. Я як капелан, я можу бути присутнім, а можу і не бути присутнім. Тобто це по моєму бажанню. Там, тобто військовими капеланами можуть бути представники абсолютно, інших, да, інших конфесій, да, але вони мають все одно забезпечити, якщо там капелан мусульманин, він не повинен когось перетягувати в свою віру, це заборонено, да, прозелітизм.
От, заборонено законом, але він має забезпечити всіх рівними можливостями реалізувати свої релігійні права. Тому абсолютно нормально ставлюся. Для мене навпаки, людина, яка має релігійний досвід, да, це людина, ну, якби вона мені зрозуміла. Вона мені зрозуміла. Людина, яка не має релігійного досвіду, це людина, яка трошки, ну, шкутильгає, скажімо так. Да? Як на мене, тут, ну, для мене вона шкутильгає. Да? А чи можуть бути священниками, священники церкви Московського патріархату капеланами українського війська? Згідно закону України про свободу совісті і розповідання, да, там є такий пункт, якому прописано, що капеланами, ну, там, в збройних формуваннях, да, Збройних сил України та інших збройних формуваннях не може бути представник релігійної спільноти, центр якої знаходиться, керівний центр якої знаходиться в країні-агресорі. На даний момент у нас країна-агресор – це Російська Федерація. І, відповідно, всі церковні структури, які є у нас в Україні, а центр яких знаходиться в країні-агресорі, вони от підпадають під дію цього закону. От. І це, ну, якби, ми держава демократична. Ми не можемо і не забороняємо ніякі релігійні спільноти. Да? Ми говоримо, ви маєте в своїх документах, згідно закону, зауважити, да, свою належність релігійному центру. Якщо ви вважаєте себе, що ви є частиною, да, релігійної спільноти, яка знаходиться, центр якої знаходиться за кордоном України, будь ласка, це ваше абсолютно конституційне право, да, кожного громадянина України сповідувати чи не сповідувати ту чи іншу релігійну практику. Да. І тут, якби, нормально. Але держава убезпечує свої збройні сили, там, да, убезпечує від впливу держави, які є агресорами. Тому що ми бачимо впродовж війни, на жаль, да, особливо якщо згадувати початок агресії в Криму, в тому ж, да, ми бачили приклади і потім уже на Донбасі, коли представники Московського патріархату, які називали себе Українською православною церквою, от, як вони сприяли загарбнику. І, на жаль, досі ще майже там щотижня надходять офіційні там повідомлення від Служби безпеки України про виявлення чергового там представника Української православної церкви Московського патріархату, який працював на загарбника, чи представника релігійної спільноти, який там був шпигуном, чи агітував і так далі, і тому і подібне, чи сприяв загарбникам. Тому от є такий закон, і на даний момент, да, представники Української православної церкви Московського патріархату не можуть бути капеланами в Збройних силах України. А от чи зрозуміло вам взагалі, що буде з цією церквою і яке майбутнє на неї чекає в Україні? Ну, це все залежить від саме від представників цієї структури релігійної, що буде далі в Україні. Якщо, ну, якби, я абсолютно підтримую і мені зрозумілі вимоги закону, да, згідно якого релігійна структура має зазначити, да, свою належність. Наприклад, українські католики, римокатолики, да, їхній центр знаходиться в Римі, да, їх, глава їхньої церкви, там, Папа Римський. Чи є для них якісь негативні наслідки їхньої присутності в Україні? Чи ущемлені вони в своїх правах релігійних чи чомусь іще? Ні, вони абсолютно такі ж самі громадяни України з усіма правами. Але вони належать до цієї церкви. Нічого поганого в цьому немає. І нічого поганого не буде в тому, якщо, наприклад, людина буде належати до Російської православної церкви в Україні. Конституції не заборонено бути прихожанином Російської православної церкви України. Тільки інші будуть розуміти і знати, що це, як знаю, що це римокатолицька церква, да, римокатолицький храм, який підпорядкований папі Римському, да, то люди будуть знати, це от храм, в який ходять, я ходжу, чи там люди ходять, це їхнє право, да, що це храм Московського патріархата в Україні, чи Російської православної церкви в Україні, як завгодно. Але це їхнє право ходити туди чи не ходити. І моє право, якби, ну, сприймати їх чи не сприймати, ну, скажімо так. Тому це все залежить від них, як вони будуть себе поводитися. Те, що розриваються там з ними якісь юридичні там договори про там оренду якусь, там, наприклад, та ж храми, там, Києво-Печерська лавра, то це справа держави, бо це власність держави, це не власність церкви.
чи Православна церква України, чи Українська православна церква Московського патріархату, чи Української греко-католицької церкви, да? Більшість будівель, яких відбувається богослужіння цих церков, вони належать державі, особливо історичні. І вже стосунки держави з цими релігійними структурами, вони регламентовані з, ну, законами там, і там умовами, які, в яких ми зараз знаходимося. І що для людей там, ну, чи можна засуджувати, до речі, людей, які продовжують відвідувати ці храми? Яка ваша думка? Ну, я думаю, не треба їх, ну, засуджувати. Розумієте, тут просто треба якби розуміти, і щоб вони самі розуміли, куди вони ходять, щоб це був їхній там свободний вільний вибір, да? Щоб вони не були в омані, бо коли, наприклад, більшість продовжують залишатися в омані. Бо коли, наприклад, вони говорять, що ми українська церква, українська православна церква, тому що так сказав батюшка чи так сказав єпископ, то це неправду він сказав. Є навіть дослідження, була така комісія, спеціальна державна комісія, яка досліджувала, да, дослідивши документи, ті, що були в доступі, да, ті, які були надані, вона зробила висновок, що Українська православна церква є частиною Російської православної церкви просто в Україні. І от людям це треба говорити. І вже вибір вільної людини, чи хоче вона туди ходити, чи ні. За що її засуджувати? Якщо людина свідомо йде в православну, в Російську православну церкву, ну, наче їй подобається ця традиція, подобається церковно-славянська мова, не знаю, подобаються ікони там царя Іскупителя, там, не знаю, кого там ще намалюють, там, Ушакова там, чи Суворова, там, да, от, піднімають тему його канонізація як святого, да, генерала чи там фельдмаршала Суворова. Це їхня справа, да. Але держава має, повторюю, убезпечити себе там і свої структури, які відповідають за життєдіяльність держави, убезпечити від впливу іншої держави, і все. І повертаючись до теми місії капеланства, хотіла запитати, от чи турбує військових те, що вони мають вбивати? Можливо, не зовсім коректне слово я підібрала, бо ми розуміємо, що вбивство – це про злочин, так? А ми з вами зараз говоримо про захист передусім. Звичайно, турбує. І любу адекватну людину, там, не маніяка, да, там, якогось там, кривавого, да, звичайно, турбує це питання завжди, бо вбивати – це ненормально. І вся культура людини, ну, як кажу, культура не з, така, як фундаментальне поняття, да, тобто стосунків міжлюдських в суспільстві і так далі, і так далі, і так далі, да, вона побудована саме на оцих принципах, там, де вбивство – це табу. І от якраз, знаєте, чому важливо і не можна випускати на простір війну, саме і полягає в тому, що якраз от в просторі війни оті всі звичні для нас, в чому нас виховують, да, поколіннями, да, оцю цивілізованість, да, оцю гуманність, вона моментально змивається. І людина опускається до рівня інстинктів, рефлексів тільки для того, щоб вижити в цих умовах, розумієте? І тому там дійсно людей це турбує. Турбує, особливо, да, от коли ви запитували, що саме турбує, це оця ділема, да, використання зброї. Да. А коли вже людина потрапляє в той простір війни, то там, звичайно, вже діють зовсім інші категорії, і проблема якраз буде виникати після того, як людина буде повертатися з війни. З того простору, де всі ті принципи, алгоритми дій і співжиття в цивілізованому суспільстві були скасовані. І чим більше людина буде знаходитися в просторі війни і виживати там, да, скажімо так, будемо говорити, тому що людина на війні вбиває ворога тільки для того, щоб вижити самому. Да? І от чим більше вона буде знаходитися в цьому просторі, тим складніше людину повернути до того життя, яке було до війни. І саме от в цьому і полягає повернення з війни, повернення додому, повернення до нормального, звичайного життя, життя людини без війни, без тих категорій чорно-білих,
в яких людина потрапляє під час війни. Ну і останнє запитання, я впевнена, вам його ставили часто, от прощення росіян. За яких обставин, за скільки часу і чи взагалі це можливо, і чи треба нам зараз про це думати? Ну, під час війни про це думати не треба, під час війни треба вижити. Вижити і зберегти людяність. І зберегти людяність і доброту і милосердя не до ворога, а людяність і милосердя до оточуючих тебе людей. Бо саме ми воюємо за те, щоб українці лишились українцями тут, вдома, так само мирно жили своїми сусідами, друзями і колегами по роботі, да, щоб ми не озвіріли врешті-решт. А питання прощення полягає в тому, що перш за все прощають тих, хто просить пробачення. Якщо ми почуємо пробачення, то тут уже отут треба починати. Але складно уявити, знаєте, ну, що вони все, колись у нас попросять пробачення. Тому давайте не будемо ставити такі собі якісь, знаєте, цілі там вищої, там задачі вищої математики. Давайте жити простими категоріями. Да? Полюбити ближнього, допомогти ближньому, підтримати ближнього. А про ворога будемо думати тоді, коли прийде час і, то, і буде той ворог просити пробачення. Дякую вам, отче Дмитре, за цю розмову, але ще хочу наостанок запропонувати вам бліц. Поговоримо вже не по темі, а більше давайте. Хочеться дізнатися особисто про вас, якщо не заперечуєте. Давайте. Тоді починаємо. Знаю, що ви навчалися у будівельній академії, далі була армія, потім робота на заводі гальваником, сторожем, слюсарем та кочегаром. А в якому віці, як прийшли до священства? Ну, священником я став вже в 41 рік, коли мені було, це вже 2013 рік. А до свідомої віри я прийшов, це десь от мені було десь за 10 років до цього, це десь там мені було. Ну, к 30 рокам, коротше, я став над цими речами задумуватися якось, якби, ну, як я відчуваю це зараз, як це називаю, я нарешті почув дотик Бога, стукіт його, да, мені в тємечко там. Ну, все ж цікаво, як це відбулося, в який момент? Не знаю, так, якби, я не скажу, що це було, знаєте, як якесь там прозріння там, чи щось іще. Це була якась там, з одного боку, це була якась там і розумова моя там діяльність, да, там, роздуми, там, інтелектуальна якась робота, з іншого боку, і якісь там, знаєте, там і там духовні переживання там були, власне, якось, ну, щоб сказати, що це якийсь там був перелом якийсь там, чи трагедія якась, яка навернула мене. Ні, цього не було. Це більше, я скажу, така еволюційна річ. Я думаю, що вона почалася не біля 30 років, вона почалася задовго, ще, мабуть, ще з дитинства, да, скажімо так, тому що, ну, мені був цікавий цей феномен церкви, тим більше я жив і живу там в Нових Кадаках, тут у нас в Дніпрі, да, там старовинна церква Миколаївська, яка належить якраз Українській православній церкві Московського патріархату. Да? Туди ходили бабуся, там хрестили там, де мене. От. І виходили. І я почав так також туди ходити, якраз уже от к 30 рокам, там десь отак. От, от, а в який момент перестали туди ходити? Ну, перестав ходити, коли там побачив листівку, почаївський листок, там, в якому там тема була така, як, типа, ну, що України немає, що це все штучне утворення, що, ну, це писав якийсь там офіцер Совєтської армії, там, там пенсіонер, звичайно, який народився не в Україні, да, і він там написав про те, як у мене украли родину. І тоді я так задумався собі просто, хоча я був собі абсолютно тоді, ну, зараз я можу це називати речі своїми іменами, таким собі, ну, там, звичайним малоросом, умовно кажучи, да, але і мене, і, до речі, російськомовним. І тоді мене це пройняло, якби, я задав собі питання, а чому це в церкві? І тут воно у мене навіть не скільки там з якихось моїх патріотичних міркувань, а саме оця чорносотінна така, знаєте, абсолютно така сіркою руського міра, така, знаєте, запах такий був в кірзових сапогах. Я подумав, а що воно робить в церкві? Оця ідея. Ладно, це десь там було в якомусь там, не знаю, там Гайд-парк там, чи що там, де люди висловлюють свої думки вільно. Церква тут до чого? І я перестав ходити і став відвідувати, там почала відбуватися у нас в Нових Кайдаках, відбудовуватися
розбудовуватися громада Київського патріархату, Української православної церкви Київського патріархату. І став ходити туди за декілька років, був рукоположений на діакона, потім через 10 років вже священником. І таке от, ну скажімо так, уже церковне життя моє відбулося. Я трішки про особисте хочу запитати. Знаю, що ваша донька психолог. От чи часто звертаєтесь ви один до одного за порадою? Ну, ні, ми більш по характеру такі закриті, з нею ми як більше такі індивідуалісти в таких своїх внутрішніх переживаннях якихось. Але те, що однозначно ми підтримуємо один одного і часто якісь, ну, в спілкуванні, часто якось викристалізовуються якісь такі речі. От, наприклад, я, от коли почалося широкомасштабне вторгнення, я намагався все ж таки якби переконати там дружину, доньку, щоб вони там з онукою десь виїхали. Ну, принаймні, десь там на західні наші землі там можна було б якісь там, ну, спробувати. Да? А то взагалі там на якийсь час, можливо, за кордон. Ну, тоді ж, пам'ятаєте, багато людей виїжджало, особливо там жінок з дітьми. Це абсолютно нормальні речі. Захистити своє майбутнє – це треба. Вони, звичайно, відмовлялися, і от, здається, вже десь через рік після року широкомасштабного вторгнення, якось так ми сиділи, просто якесь у нас родинна якась була там, чи таке спілкування, там застілля якесь було там чергове, там щось сиділи, спілкувалися. І я згадав ці всі речі, кажу, ну все ж таки було б, може, і гарно, все ж таки, скільки пережили всього, так важко, так воно це, і всі оті всі речі, негаразди, і світло, і те, і все, там, і невпевненість. А дочка мені задала таке питання, яким вона відповіла на всі мої переживання і невпевненість. Вона мене запитала, так що, погано, що ми були разом цей час? Взаємна підтримка, вона дійсно дуже важлива. Тому, да, от такі. А от ще хотіла запитати, який ви дідусь? Більше вимогливий чи такий, який любить побалувати онуку? Я дітей дуже люблю, особливо люблю дівчат маленьких. У мене дочка ж була, і для мене, ну, якби, більше я люблю саме. Ну, хлопці, ну, хлопці як хлопці, що? Я сам хлопець, що там? І там хлопця ж так ти не пригорнеш, як дівчину, і так не побавишся, да, як з дівчиною. То ви люблячі і турботливі дідусь. Да, мені подобається там ну, ще дочки там зачіску робити. Зараз з онукою не встигаю, там їй дочка ходила там на гімнастику художню, там гульку їй робив. От, якось, ну, я більш такий поблажливий. Хоча можу там, да, щось там і там поумнічати, там, щоб мультиків багато не дивилася, там, щось там почитала, там, ну, в смислі, подивилася щось про звірів, там, наприклад, про природу, щось, ніж якийсь мультик. Ну, таке щось буває. І останнє запитання, чи є у вас мрія? Звичайно, мрія є. Мрія є, щоб, да, щоб ми нарешті закінчили перемогою цю війну і всі-всі ми повернулися додому. Повернулися додому. І розумом, і ногами, і серцем, і душею. Звичайно, той досвід, який ми отримали за цю війну, ми його ніде не полишимо. Негативний мається на увазі, да, тому що цей негативний досвід, він саме про людей. Ми побачили, якою може бути ницею, жорстокою люба людина. Але ми маємо цей досвід пережити і все ж таки лишитися людьми. От у мене мрія така. Лишитися людиною під час цієї жорстокої війни і повернутися додому. Дякую вам, отче Дмитре, за цю розмову, за це інтерв'ю. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з військовим капеланом Дмитром Поворотним. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.